Житомирська обласна державна телерадіокомпанія суттєво оновила у 2012 році роботу свого телеканалу «Житомир» для підвищення конкурентоздатності його передач та поліпшення інформування глядачів. Основні вектори цієї роботи наступні. Обсяг власного мовлення доведено до 46,8%. Це четвертий показник серед державних телерадіокомпаній України. Вдосконалено сітку мовлення і програмну політику телеканалу, яку щотижня складають уже 60 різноформатних передач, у тому числі більше 10 нових. Серед запроваджених циклових передач виділяються такі, як підсумково-інформаційна «Акценти», котра в нешаблонному форматі акумулює в собі відеоматеріали про основні події тижня, що минає. Щоденна з понеділка по четвер інформаційно-аналітична передача «Гаряча лінія» у прямому ефірі тривалістю 52 хвилини з інтерактивним спілкуванням із глядачами та вивченням зрізу громадської думки з резонансних питань у вечірній прайм-тайм. Щотижнева 26-хвилинна передача «Сильна і стильна» у форматі тележурналу, зорієнтована на жіночу аудиторію різного віку. Щотижнева 26-хвилинна ігрова передача «Хто я, що я можу», цільова аудиторія якої – діти молодшого і середнього віку. Одночасно вдосконалено вже діючі циклові дитячі програми «Школа незвичайних наук» і «Крапляндія». Щотижнева 26-хвилинна програма «Молода сила про творчу молодь». Щотижнева ігрова пізнавальна передача про історію Житомирщини, образки та інші. Важливою тематичною новацією стало посилення соціального блоку мовлення телеканалу «Житомир» за рахунок як уже діючих, так і реформованих програм. Чільне місце серед них посіли циклові програми з аналізом ходу реалізації на Житомирщині соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича, котрі виходять у живому ефірі щовівторка і щосереди з наступними повторами. Тема і контактні телефони кожної з них в обов'язковому порядку анонсуються попередньо через інформаційні випуски та інтернет-сайт телеканалу. Соціальну складову пожвавлено і в інших тематичних програмах. Так, єдина в Україні щотижнева публіцистична програма про матерів «Мамина доля» віднедавна отримала благодійний акцент завдяки організації збору коштів на лікування онкохворих дітей Житомирщини. Принципово змінено практику випуску ключової інформаційної програми «Новини Житомирщини». Її тематичний зміст і жанровий діапазон розширено шляхом обов'язкового включення у випуск найважливіших репортажів про державницькі заходи за участю президента України Віктора Януковича і прем'єр-міністра України Миколи Азарова, що пропонуються до ефіру Всесвітньою службою УТР. Крім того, у структуру «Новин Житомирщини» введено кілька нових внутрішніх рубрик – поліпшено їх редагування і макетування, дизайн студії, сурдопереклад тощо. До підготовки репортажів та інших відеоматеріалів ширше залучаються нові автори – журналісти не лише інформаційного ньюзруму, а й інших 5 редакцій, що діють у творчо-виробничому об'єднанні обласного телебачення. Розширюючи тематичну палітру і географію своїх виступів, телеканал «Житомир» активізував участь у резонансних всеукраїнських телепроєктах, безпосередньо сприяючи змістовому формуванню 5 з них, що готуються на базі Вінницької, Донецької, Київської, Черкаської та Чернігівської державних телерадіокомпаній. За рекомендацією Держкомтелерадіо України, канал «Житомир» щотижня транслює також кращі оригінальні програми Волинської, Дніпропетровської, Закарпатської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Харківської і Севастопольської телерадіокомпанії. Введено в практику обов'язкову трансляцію в ефірі іміджевих художньо-естетичних та інших відеоматеріалів до знакових для України подій, як Євро-2012, до 85-річчя Житомирської області, яке відзначатиметься у вересні цього року. На каналі розпочато важливі структурні і кадрові зміни. Однією з них стало утворення нового творчо-виробничого об'єднання «Полісся Фільм» для активізації власного виробництва іміджових відеоматеріалів, роликів, анонсів, презентаційних передач, фільмів на замовлення партнерів каналу тощо. Крім того, утворене творчо-виробниче об'єднання щотижня власними силами готує до ефіру нову ігрову історично-краєзнавчу передачу «Образки» в рамках підготовки до ювілею Житомирщини.
Телеканал «Житомир» розпочав удосконалення власного інтернет-сайту tvradioz.com.ua, з якого цілодобово транслює свої програми у режимі онлайн та анонсує їх. Зокрема, проведено редизайн сайту, встановлено систему управління контентом Joomla, поліпшено художнє оформлення і змістове наповнення порталу. З початку року середньомісячна кількість його відвідувачів зросла майже на 15%. У першому кварталі 2012 року передачі каналу «Житомир» транслюються не лише в аналоговому форматі, а й одночасно у цифровому, за допомогою 4 поки що із 9 розташованих у регіоні передавачів. До кінця року за підтримки Держкомтелерадіо України планується в основному завершити на Житомирщині поетапний перехід на цифрове телевізійне мовлення. Відтак, канал активізував роз'яснення цієї роботи, підготував спеціальний телефільм і рекламний ролик, які регулярно транслюються у ефірі. У квітні обласна телерадіокомпанія розробила спеціальну програму оновлення каналу «Житомир», котра передбачає конкретні шляхи і механізми його вдосконалення у 2012 році із врахуванням чинного державного замовлення і завдань Держкомтелерадіо України.